Вакцинація нацгвардійців у військовій частині 3008, що дислокується в Вінниці, розпочали масову вакцинацію від коронавірусу. Добровільно отримати щеплення в цій частині погодилось близько 300 військовослужбовців. Після вакцинації гвардійцям надають відпочинок та слідкують за станом їх здоров'я. Детальніше розкаже моя колега. Солдат військової частини 3008 Альона вже пройшла необхідну реєстрацію та прямує на огляд до лікаря. Медична сестра вимірює температуру, тиск та проводить загальний огляд пацієнта перед початком щеплення. Вимірюється тиск, оцінюється загальний стан щеплюваного на даний момент. Жодних протипоказань у пацієнта лікар не виявила, тож Альона впевнено підставляє своє плече для вакцинації від COVID-19. Можу трошки піти, коли не можу. Враховуючи ситуацію, яка складається в нас в країні, мабуть, більше є ризики захворіти, аніж якісь побічні реакції від вакцини. Тому я навіть не вагаючись вирішила зробити, так як маю дітей, мама похилого віку, тому я вважаю, що ризики тут мінімальні. Вакцину від COVID-19 отримало вже більше 150 військових. Гвардієць Руслан Ісламов розповідає, виявив бажання отримати щеплення, адже щодня контактує з великою кількістю людей. Також хвилюється за здоров'я своєї родини. Ми всі сумлінно підійшли на цей крок, так як наше суспільство зіткнулося з даною проблемою. Весь світ зіткнувся, і ми вирішили стати перші, хто будемо боротися з даною проблемою. Ми, як військові, зобов'язані хапатися за будь-яку можливість, яка нам допоможе. У нас є суспільство, у нас є діти, у нас є сім'ї. Ми зобов'язані з цим боротися для того, щоб дати можливість наступним поколінням жити в нормальному суспільстві. У військовій частині 3008 на службі близько 1000 гвардійців. З них виявили бажання вакцинуватися 300 військових. Начальник медичної служби розповідає, після того, як солдати отримують щеплення, стан їх здоров'я перевіряється двічі на день. За медичною допомогою до медичного пункту не звернувся ні один військовослужбовець після вакцинації. Я вважаю, що це досить непоганий результат і вакцина себе виправдовує. Ми здавали вже, хто раніше робив вакцинацію, то здавали методом ІФА-тестування і дивилися вже досить хороший рівень антитіл, тобто вона працює. Також начальник медичної служби додає, побоювань щодо недостатньої кількості вакцини у військових немає. Ревакцинація відбудеться вже за 3 місяці. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».